Прошу, фракція «Удар» Віталія Кличка, Куріної. Прошу слово передати Оксані Продан. Прошу, Оксані Продан. Оксана Продан, фракція «Удар» Віталія Кличка. Фракція «Удар» Віталія Кличка не підтримує зазначений законопроект, тому що він насправді не дає нічого краще сьогодні утриманим і засудженим, ніж є насправді. І те, про що говорив щойно колега, про те, що начебто тут написано, що можна користуватися телефоном, то тут так не написано. Тут написано, що можна мати при собі телефон та аксесуари до нього. Але мати при собі і користуватися – це дві великі різниці. Все інше, що є в цьому законопроєкті, це виключно обмеження прав і так людей сьогодні з обмеженими правами. Тому ми категорично виступаємо за те, щоб створити в Україні права для людей, які насправді мають конституційні права, і створити в колоніях, створити в слідчих ізоляторах умови, за яким люди будуть відчувати себе людьми. Дякую. Правильно.